Всім привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні буде невеличкий обзор на ось такий LED-фонарик. Ціна його стартує від 150 до 300 гривень в середньому. Ось так він виглядає. Одівається він на голову. Попереду ось такі LED-лампочки. І збоку ще є додатковий окремий фонарик. Так. Чим цікавий даний фонарик, дуже такий багатофункціональний. Ось ця кнопочка включає. Ось бачите, наскільки він гарно світить. Далі, якщо ще раз нажму, слабше світить. Потім переключається на боковий. Ось так воно світить. Слабше світить і виключається. Ну і цікава фішка є в цьому фонарику. До прикладу, включаємо світло. Далі нажимаємо на цю кнопочку. Ось так тут змінюється на зелено-червоний, і помахом руки він виключається або включається. Так, до прикладу, ось так світить телефон. Далі виключаємо вспішку телефона, бачимо, повна темнота. Включаю я фонарик, і бачите, як він ярко світить. Так. Ну і звісно, ось так мене зовсім не буде видно, бо він сліпить сильно камеру. Так, і переключимо на зовнішній. Ось так він гарно, чітко, далеко світить. По заявленим параметрам, при максимальному, якби такому яркому світлі, він може світити до 2,5 годин. Ось так, це суто з фонарика. Ну і далі включаю слабший режим. Так, ага, якщо ви довго світите, то він, коли нажимаєте на кнопку включення-виключення, він зразу вимикає. Тобто він не переключається між режимами, а зразу вимикає фонарик. Тобто, от включив, якщо я довго буду світити ним, то він просто його вимкне. Переключаю я режим. Переключаю режим, от слабше. Далі включаю ось цей боковий фонарик. Бачите, наскільки він далеко світить. Між яблунками приблизно 5 метрів. До прикладу, я стою біля першої яблунки. Раз. Там два. Там три. Ви можете порахувати, наскільки метрів вперед не можна світити. Ну і нажав, він зразу виключився, тобто режими він переключає одразу, а якщо він секунд десь 15 приблизно світить, то він режими не переключає. Ну так. Ось так він прикольно, далеченько гатить. Ну, перший режим буде удобний для того, щоб, до прикладу, я вечірком собі вийшов на город. Зараз швидко смеркається. Бачите, малина, наскільки ярко все видно. Це ще при тому, що в мене трошки затерта камера в пилюці десь є. Особо не мав часу його протирати. Ось так все видно вночі. Можу додати яркості самого телефона. І тут зразу іскаження йде від чехла телефона. Бачите, я включив. От зараз виключу. А це суто від самого фонарика. Ось такий був невеличкий огляд на даний фонарик. Кому цікаво було дивитися, ставте лайки. Також не забувайте про підписку, коментарі. Це просуває україномовний контент. Підтримуйте ЗСУ. Бажаю вам здоров'я. Побачимося.